межі екологічного лиха. В Ірпені озероземснаряд заливають нечистотами. Безпритульна культура – будинок творчості в селі Луб'янка на межі руйнації. У новому форматі у Бучі відкрився ресторан мережі «Макдональдс». Про це і не тільки. Далі у випуску для вас працює я, Діана Набокова. Вітаю! За даними обласного лабораторного центру, на Київщині за минулу добу підтвердили ще 808 нових випадків захворювання на коронавірус. Серед них 52 дитини. У столиці ж захворіло понад 1380 осіб та одужало 947 киян. Тим часом міністр охорони здоров'я на щоденному брифінгу розповів, що 2020 рік був надскладним для галузі охорони здоров'я. Проте МОЗ за 9 місяців значно зміцнило медичну систему, що наразі дозволяє їй витримувати навантаження. Максим Степанов також повідомив, що Україна знаходиться на 30-му місці в Європі за рівнем смертності від COVID-19. На сьогоднішній день Україна знаходиться на 30-му місці в Європі за рівнем смертності від COVID-19. Він нас становить 387 осіб на 1 мільйон населення. У Польщі ці показники 682 особи, у Франції 932, у Великобританії 1004 особи на 1 мільйон населення. Це досягнення, яке зроблено завдяки нашим медичним працівникам. У зв'язку з покращенням ситуації щодо поширення коронавірусу, на Київщині зменшилась кількість шкіл, що навчаються дистанційно. Про це на брифінгу повідомив заступник голови Київської облдержадміністрації Олег Туркунов. Зараз лише 14 шкіл на Київщині закрито на карантин. Олег Туркунов також додав, що поменшила кількість окремо зачинених класів у школах. Поменшила на дистанційному навчанні й окремих класів. Зараз це 247, що на 61 менше, ніж минулого тижня. Найбільше їх у Києво-Святошинському, Вишгородському, Сквирському районах, містах Ірпінь та Бровари. Щодо закладів дошкільної освіти, то на карантині два – у Кагарлицькому та Рокитнянському районах. 23 грудня близько 4-ї години ранку в Бучі сталося ДТП. На перехресті вулиці Нове шосе та вокзальна вантажівка на повній швидкості протаранила легковий автомобіль. Це зафіксували камери спостереження компанії «Бест». На відео видно, як від сильного удару легковик відкинуло на тротуар. Допомогли водію вибратись із автомобіля та поклали його на газоні поряд водій фури та небайдужий перехожий. На місці події працювали медики та поліція. Найбільша водойма Ірпеня та Бучі – на межі екологічного лиха. Озероземснаряд, що в мікрорайоні СМУ, вже кілька років люди забруднюють сміттям, а від приватної каналізації до водойми зливають нечистоти. Влітку за ініціативи активістів тут провели хімічні аналізи водойми, які підтвердив, вода небезпечна для життя людини і повністю руйнує екологічний баланс. Але ірпінська влада рятувати водойму не поспішає. У ситуації розбиралася Марія Марчук. Кілька років прибережна частина озера Земснаряд забруднює нечистотами. Вони ллються з цього каналізаційного колодязя. В Ірпені цю водойму забруднюють вже кілька років. До неї люди постійно скидають різноманітне сміття. А від каналізації, яка належить місцевим підприємствам, зливаються нечистоти. Чергову проблему місцеві жителі виявили ще весною. Тут були всі береги водойму, був завалені сміттям. Ми готували дуже масштабний суботник, було залучено дуже багато людей. І під час підготовки суботників ми обходили повністю всю місцевість і виявили ще цю проблему з каналізацією. Ми бачимо, як воно лилося, ще більше л'ється. Влітку закривали листя і рослинки, не було видно, що тут є цілі каналізаційні озера. Зараз ми бачимо, що це трагедія, реальна трагедія, екологічна катастрофа. Старожил Ірпеня та письменник Володимир Коськін називає озеро Земснаряд місцем злочину. Експертизи, які тут робили, вони... кажуть нам про те, що показники припустимі в десятки, а деякі навіть в сотні разів перевищують. Результат – мор риби. Цьогоріч весна, літо поспливали, як так кажуть, лускаті догори пузом.
Я вже не кажу, що відбувалося з пернатими. Ще у 2017 році тодішній голова Ірпеня Володимир Карплюк проігнорував громадську петицію з вимогою замінити систему каналізації в цьому районі. Звернення до Олександра Маркушина, який в той час був директором Ірпіньводоканалу, теж не дали ніякого результату. За словами жительки Ірпеня Людмили Першин, пан Маркушин ще влітку, коли був кандидатом у мери Ірпеня, пообіцяв вирішити проблеми зі зливом нечистот у озеро. Було засідання виконкому Ірпінської міської ради, і серед всіх питань, які розглядалися, підняли люди питання про злив цих нечистот. І в мене є відео, навіть на сторінці я писала допис, там є на 13-й хвилині, коли Маркушин Олександр Григорович пообіцяв, він підняв це питання, і вони проголосували більшістю голосів, щоб перекрити цю каналізацію. Це було десь в середині червня. Уже ми бачимо зараз грудень, скоро рік закінчується, каналізація не перекрита. Вибори минули, Маркушина обрали ірпінським головою, але його обіцянки так і лишились просто словами. Правозахисник Віталій Купрій також не перший рік переймається проблемою озера. Говорить, звертався до поліції, там відкрили кримінальне провадження за фактом забруднення водойми. Також нещодавно пан Віталій перекрив потік нечистот за допомогою бетонного розчину, але згодом його витягли з колодязя за допомогою крану. Він говорить, хоч каналізація є приватною, Ірпіньводоканал теж відповідальний за проблему зливу фекалій у озеро. Їм заборонено приймати ці стоки. Вони мають перекрити водопостачання цих об'єктів. Це треба буде зробити. Тоді будуть приватні ці споживачі, там багато підприємців. Вони будуть змушені відновлювати і ремонтувати цю каналізацію. Проте в водоканалі замість дати раду проблему, вкотре вмивають руки. Мовляв, от зі ситуації нічого вдіяти не можуть. Приватна каналізація, водоканал ніякого відношення до них немає. За словами правозахисника Віталія Купрія, вирішити проблему із зливом нечистот можливо спільними зусиллями Ірпіньводоканалу та місцевих підприємців. Але цього не відбувається. Коштує приблизно заміна труби 400 тисяч гривень. В цій ситуації можна було підійти до цих споживачів послуг централізованого водовідведення і запропонувати їм: ми від вас беремо, наприклад, зараз там 2,5 мільйони гривень на рік за те, що ви нам віддаєте свої стоки. Коштує ремонт, я думаю, що там буде коштувати, якщо водоканал, 200 тисяч гривень. В цій ситуації ми вам там підвищимо ціну, наприклад, за те, що ви робите. І ми вам запановуємо це. Таких от не робиться ніяких пропозицій. Але колишній керманич Ірпіньводоканалу та нинішній міський голова Олександр Маркушин лише відмовчується. Надати телеканалу «Погляд» коментар він чергово відмовився. І в той же час ірпінець Володимир Коськін зазначає, проблема не обмежується лише засміченням озера Земснаряд. Водойма дуже глибока і сполучена із ґрунтовими водами. Все, що в нього виливається, всі ці нечистоти, які тут, ми практично п'ємо з водопроводного крану. Дійсно, в Ірпені на якість води місцеві мешканці скаржаться давно, а відео та фото брудної води з-під кранів постійно заявляються у мережі. При цьому в Ірпіньводоканалі заявили про чергове підвищення тарифу. З 1 січня водопостачання та водовідведення для ірпінців обійдеться у 31 164 гривні за метр кубічний. Тим часом коштами, які надходять від водоканалу та інших комунальних підприємств до бюджету міста, влада нових облич розпоряджається на власний розвиток. Наприклад, направляють чималі суми на фінансування провладної інформагенції ITV. Загалом у ITV вклали 1,5 мільйона гривень, а у 2019-му Ірпіньводоканал придбав Volkswagen Passat за майже 900 тисяч гривень. Тоді на люксовій автівці їздила виконувачка обов'язки міського голови Ірпеня Анастасія Попсуй. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». На виїзний Кобзар. Киянин намагався вивезти за кордон унікальне видання Тараса Григоровича Шевченка. Проте оперативники та слідчі СБУ зупинили кур'єра на пункту пропуску «Ягодин». За попередніми даними, замовником був європейський клієнт. За висновками експертів, збірник поетичних видань «Кобзар», датований 1860 роком, є однією з останніх прижиттєвих публікацій автора та вважається культурною та історичною цінністю для нашої держави. На аукціонах в Європі таке видання може коштувати від 50 тисяч доларів. У зловмисника також виявлено понад 200 срібних монет та прикрас часів кальтської та римської культур. Вилучене раритетне видання та предмети старовини буде направлено на проведення експертного дослідження. За його результатами фігурантам планується повідомити про підозру.
Дома культури, бо їй ніде жити. Будинок творчості в селі Луб'янка Бучанського району у повному занепаді. Приміщення ніколи не бачило капітального ремонту. Чому будинок культури опинився на межі руйнації та чому потерпають від цього мешканці села, розповість Оксана Мусенко. Облущений фасад, відсутність вікон, тріщини, обдерті стіни. Це лише початок розповіді про занедбаний стан будинку культури в селі Луб'янка Бучанського району. Нині замість мистецьких зібрань тут панує досить своєрідна культура. Навіщо відновлювати старе приміщення будинку культури, якщо сама культура людям не потрібна? Це старе фортепіано ще могло служити, якби його не знищили. В цьому приміщенні давно уже прибрали до рук усе, за що можна було вилучити гроші. Старі кабелі видерли зі стіни, а це залишки металевої перегородки, які неможливо зняти без пилювання. Жахливий стан будинку культури засмучує місцевих мешканців. Внаслідок цього, вважає Лариса Василенко, підліткам просто нема куди подітися. Зустрічаються в мене по вулиці Короленка, там таких багато хат, де із 2 годин до 4 відбуваються дійства їхні. Тобто які? Ходять, крадуть. Жінка мешкає одна. Каже, майже щомісяця потерпає від крадіїв та грабіжників. Через це вже забула, коли спокійно спала. Розраду знаходить у сільському хорі «Барви Полісся». Але колективу також нема де збиратися. Нам немає де займатися, де робити репетиції, де виступати, де приймати гостей. Ми все надіялись на цей будинок. Але в такому стані будинок не працює. І ми скитаємося з одного кутка у другий. 20 років тому, згадує пані Лариса, в цьому будинку, який розрахований на 400 місць, проводили концерти. Односельці збиралися на кожне свято. Сумує за клубом і корінний мешканець Луб'янки Леонід Горілий. А пам'ятаємо і танці. Все таке було гарно. І танці в фойє були чудові такі. Бібліотека робила, кіно тоді ж крутилися. Ну, в общем, як то було. Трошки зимою холодновато, але було нормально. Про кіно і дискотеки в клубі згадує і місцевий підприємець Василь Сотніченко. Він, як і усі мешканці села, наголошує, відновити будинок культури конче необхідно. Треба, щоб там він функціонував як будинок культури, щоб там були гуртки різні, щоб був актовий зал для якихось праздників. Василь вважає, що однією з причин занепаду будинку культури є відсутність відповідальних за нього. Він треба 100%, тільки щоб там люди їм займались, ті, які будуть підтримувати порядок. От школа ж у нас є, чомусь вона не розвалюється, тому що там є директор, тому що там є викладачі, от, і туди ходять, все нормально. А в будинку культури немає хазяїна, тому він не розпадається. Солідарна із думкою земляків і староста села Ірина Петрушевська. Зараз у нас він в стратегії розвитку на 2021-2023 роки. І ми чекаємо інвестора, щоб допомогли нам відбудувати, відреконструювати. Ірина Петрушевська пояснює, чому ж занепало приміщення будинку культури. Воно спочатку було на балансі колгоспу, потім ним управляв відділ культури. Сільська рада, яка прийняла естафету, не могла утримувати будинок через хронічний брак коштів. Зараз, аби розпочати проєкт реконструкції будівлі, потрібно аж 700 тисяч гривень. На саме ж відновлення потрібний не 1 мільйон гривень. Тож громада села сподівається на інвестора та допомогу Бучанської ОТГ, частиною якого тепер є Луб'янка. Оксана Мусенко, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». Макдональдс тепер і у Бучі. 23 грудня у місті відкрили ресторан швидкого харчування. Це третій заклад мережі Макдональдс, відкритий у Київській області. Ще 2 працюють у Борисполі та Броварах. Але Бучанський буде обслуговувати клієнтів у новому форматі. Як саме та які перші враження відвідувачів, знає Мілена Терещенко. Ось так гучними оплесками працівники ресторану мережі «Макдональдс» у Бучі зустрічають своїх перших відвідувачів. Покупці відразу стають у чергу та роблять свої перші замовлення. А після займають місця у залі та діляться враженнями. Не зря чекав відкриття. Да. Да, купив, зараз жду. Довго чекали.
Нам все нравится. Только долго ждали, ну, на улице стояли. Все отлично, я считаю, все хорошо. Новий Макдональдс у Бучі працює у форматі під назвою «З досвідом майбутнього». Як пояснила менеджер ресторану Олена Петкевич, заклад надаватиме клієнтам декілька нових послуг. Це можливість двостороннього обслуговування. З однієї сторони ви можете сплачувати замовлення, з іншої сторони отримуєте. Крім того, у нас є можливість використання кіосків самообслуговування. Ви самостійно підходите, робите своє замовлення. Допомагати зробити замовлення клієнтам у залі будуть так звані експерти з гостинності. Це людина, яка обслуговує, забезпечує гарний досвід відвідувачам, зустрічає його, направляє, показує можливість всю нашу нові системи, технології, робить його відвідування найкращим. Заклад розрахований на 103 посадкових місця. Крім того, для водіїв створили дві лінії МакДрайв, які працюватимуть цілодобово. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Це були усі новини на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті погляд.тв. А ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе!